Кабабску. Так, что ты, блядь, долбоёб? Эхала, понял, блядь, тварь? Да, понял. Пизды хочешь, да? Ты хочешь пизды? Всё. Ты отсюда не выберешься. Да, нахуй. Всё? Хорош. Ой, как же красивенько. Так, по-моему. Что? Вот. Что он там говорит? Что он говорит? Слухает плохо. Да, смешно. Это... Ёб твою мать! Что это было? Сучка! Эй, бэйби, брекет, ты косичка, мини-юбка, кепка, этот трек не для тверка. Дискотека. Хорош! Да, удивите, мам. Потемейка. Ладно. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайк. Я, короче, просто дуже долго хворий. Там я было більше відосів. Вже в нас настала осінь. Чекай. Гамлак. У нас, короче, осень настала, и вот там. Осень красивая. Читайте. Что? Она пришла туда в кухню. Там листья. Кухня уже в кухне. Я тут буду дивиться, а вона же не читает. Что это будет дивиться? Губка-губ. Я буду читать. Не, Юра, иди туда дивиться, и там не будет тебе читать. Где туда? До кухни, то можно замерзнуть. Где-то я хочу телевизор. Правда? Где? Я хочу телевізор. Я телевізор хочу. Короче, здравствуйте, мама. От і бачите гурдіг, ото є гурдіг. І скоро там вже, бачите, впадає листя. І тоді допаде більше листя. І ми будемо десь звітати. Бекати, я ще не бекну. А пустого дерева. І ти бекну. Скакати. Да лися. Я теж, Юра, не скакала. Так, колись Звідись я ще не мав телефон, а ще був малий, то я скакав. Тут там є такий пень. Пеньок? Кажу пень. То там той. Диви, що я зробив. Там колись стояв горіх, боже, два рази більше, ніж той. Я звідти скакав. Туди і доня, мої друзі. Але тоді не знімав. Добре.
Коротше, я буду закінчувати відео. І коли я вже визираю, то здіблю. Ну і коли я листя нападаю, здіблю. Відос? Коротше, ставте лайки, підписки на канал. Я знаю, мене навіть нема підписників, але хочу одного. Хочу одного долара. Так? Ти дурак. Хочу одного підписника. Тебе скільки є? Пока-пока!